Перший дзвоник покликав дітлахів за парти. Старші школярі зустріли однокласників, поділилися враженнями від літніх канікул, а наймолодші вперше переступили поріг школи. Назар 1 вересня прокинувся неохоче, бо звик подовше поспати. Проте в школу йшов з гарним настроєм. Учень школи лінгвістики розповів, що йому купили батьки до початку навчального року. Фарби, олівці, жосит, портфель, зошити. Зібрати дитину до школи – задоволення не із дешевих, діляться батьки. Ну, готуватись ми почали, мабуть, з червня місяця. Потихеньку ми займалися пошуками костюмів, рубашок, ну, одяг в школу, рюкзачки. Ну, все таке мінімальне обладнання, тобто все, що потрібно в школу, ми з червня місяця почали розбирати. Дороге задоволення дитину в школу відправляти? Не дешевий костюм на хлопчика, що на мене одна та сама ціна. Кажу вам чесно. День знань розпочався сонячним небом, святковою лінійкою і першим напутнім словом вчителів. А продовжився посвятою у першокласники на центральній площі міста. Тож нехай перший дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день та в успіх будь-якої розпочатої справи. А наше місто сьогодні відкриває двері в школах для 737 першокласників. Це на 79 першокласників більше, ніж в минулому році. Першачків розважали конкурсами, співами і танцями. Та й найменші школярі продемонстрували свої таланти. Я маленька, україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко смикається кожну мить, моя пісня до серця летить. На центральній площі міста ніде було яблуку впасти. Хтось танцював, дехто в ігри грав. А комусь до душі припали майстер-класи, які проводили викладачі різних гуртків міста. Хлопчики і дівчатка скупчилися біля столу, де вчать техніки квілінгу. Що це, розповіла Світлана В'ячеславівна, викладач декоративно-прикладного мистецтва будинку дитячої та юнацької творчості. В даний момент ми з дітьми ділимо техніку квілінг. Крутимо такі базові елементи. Из чего эта техника складывается? Это развивает мелкую моторику. И я сразу вижу, кто из детей терпеливый, а кто не очень. Да, у кого пальчики уже поставлены, а кому еще пальчики нужно потренировать. Першачки досхочу набавилися. А вже в понеділок, 2 вересня, їх гостинно зустріне школа, яка на довгих 11 років стане для них другим домом. Щоб гарно вчилися, слухалися вчителів. Щоб вони були розумними, училися без помилок на дванадцятки. Були щасливими, щоб у них було дуже багато друзів. Щоб виросли такі, як ми, були теж такі розумні та трудолюбиві. Чесні були. Валентина Чубатюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал Бориспіль.